Сполучені Штати мають намір вплинути на країни Азії, аби ті також почали тиснути на Росію через агресію щодо України. Про це заявив перший помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Пол Джонс. За його словами, зараз важливо, аби вся міжнародна спільнота підтримала санкції Великої сімки проти Москви, адже їхній вплив очевидний. Витік капіталу з Росії вже склав 100 мільярдів доларів, розповів Пол Джонс і наголосив, Японія до санкцій вже приєдналася.